22 січня в Україні відзначають День Соборності та Свободи. З цієї нагоди на межі Тернопільської та Хмельницької областей відбулося традиційне театралізоване свято «Збруж – Ріка Єднання». Докладніше у сюжеті Ірини Ситай. Таким морозним і зі снігом був цей день і в далекому 1919 році. Тоді в Києві на Софійській площі проголосили акт злуки Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. А в 1990-му, в першій історії нашої країни, люди стали в живий ланцюг, який з'єднав Львів та Київ. Сьогодні до цієї акції вкотре долучається і наш телеканал. Громади з Тернопільської та Хмельницької областей зустрілися на мосту через Збруч. Вони з'єднали два полотнища – жовте і синє у великий державний прапор. Також із Волочиська, що в сусідній області, принесли пишний коровай. Трудовими руками замісили і вам, шановні, вручили. Дуже вам дякую. Дуже дякую. Дуже дякую. О, гарний каравай. Цьогоріч приймаюча сторона свята – Хмельниччина. Місцеві представники духовенства відслужили поминальний молебень за загиблими під час Революції Гідності та проведення антитерористичної операції на сході України. Їхню пам'ять вшанували хвилиною мовчання. Пригадуючи історичні події, проводили паралелі з сучасністю. Наше спільне завдання – спільно з вами люди, з вами духовенство, з вами солдати, з вами волонтери, зробити і показати, що так само, як об'єднали ми Збруч, так само об'єднаємо всю Україну. Від Луганська до Закарпаття, від Криму до Суми. Бо ми є одна Україна, бо Україна понад усе. Вірю в нас, вірю в нашу справу. Слава Україні! Люди, які прийшли на ці урочистості, одноголосно стверджують, що ми – сильна і велика нація, яка має творити гідне майбутнє. То є видатне свято. За те, що зараз таке робиться, то дуже багато людей загинуло. Все. Часом кажуть, що а що там на сході робити. То якби вони не були на сході, то вони б були вже тут давно. Хай би скорше скінчилася війна, а потім почалося мирне життя. Що ми її розбудовували. На то ми і чекаємо. Зато наш якраз зараз солдати воюють гину на то, і на Майдані люди загинули. Я думаю, найближчим часом вона до нас прийде. Це взагалі-то велике свято. З'єдналися Схід і Захід. Ну, взагалі-то це для людей прекрасно, тому що вони поєдналися, вони прислухаються один до одного, вони є одним українським народом. Ну і взагалі я всіх вітаю з цим святом. Здоров'я, натхнення, мирного неба в нашій Україні. Якою ви хочете бачити нашу країну? Вільною, незалежною, щоб люди не сварилися, щоб люди не вели війну між братами, щоб вони дійсно, тому що це є один, єдиний народ, і вони мають бути одними, єдиними братами, сестрами, одним, єдиним народом. Збруч – ріка єднання. Це розуміє кожен, хто прийшов сьогодні на межу Тернопільської та Хмельницької областей. І воно повинно бути отут, у серці. Хоча ще чимало людей запитують, чи можливо, скажімо, живі ланцюги єднання між Львовом, Києвом та Донецьком. Звісно, можливі. Треба лише рухатися в цьому напрямку з єдиним словом і думками.